Всім привіт, з вами Назар. Сьогодні у нас на огляді буде новий пульт від фабрики Huayu, а саме RM-L1718. Цей пульт йде на LCD та LED телевізори. Зображення пультів, на які він йде. Тобто ви можете побачити, який у вас пульт, і вже будете впевнені, що цей пульт вам підійде. Давайте відкриємо і подивимось його. Пульт. Він зроблений з ABS пластику, матовий колір має чорний, не всі кнопки безшумні. Головні кнопки, якими ви, як правило, користуєтесь, це вліво, вправо, окей. Допоміжні кнопки є, це дуже радує, це Netflix, Prime Video, Google Play та YouTube. Які пульти він замінює, як я вам казав, що на цій етикетці, можна так сказати, що йдуть фото пультів та також налаштування цього пульта. Налаштування дуже просте. Якщо ви не знайшли цей пульт, як він виглядає, то можна налаштовувати. Це ви поставили батарейки та нажимаєте кнопку включення та кнопку 1, кнопку 1, кнопку 2 та 0. Тобто три етапи для налаштування. Power 1 зажали, пробуйте функціонал. Тобто головний функціонал – це переключення каналів, гучність та вліво-вправо в меню. Якщо щось не працює, то ви можете далі кнопку включення та цифру 1. Нажали, знову перевіряєте. І знову кнопку 2. От до двойки. І це саме головне налаштування. Тобто дуже все просто і елементарно. Чому зробили універсальний пульт? Тому що в такому корпусі зараз дуже багато виробників роблять пульти для своїх телевізорів, а самих пультів немає. От чому і в фабриках Huayu зробили такий універсальний пульт. Також буває такий пульт, але тут знаходяться кольорові кружечки, мікрофон. Таких пультів зараз ще немає в продажу, але не переживайте, цей пульт буде підходити, тільки не буде працювати функція, звичайно ж, мікрофону. З вами був Назар, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!